На цьому чемпіонаті відбувався відбір на Францію серед юніорів, і ми маємо одну путівочку до наївчани, який дебютував, от Унгурян Максим, він зайняв перше місце. Але сенсацією був наш школярик, до наївчанин, маленький Дмитро Альохін, який 150 разів штовхнув дві гірі і 222 рази вирвав цю гірю 12-кілограмову. Наша команда приїхала маленьким складом, 4 чоловіка, і всі взяли по медалі, навіть у дві.